Тривожні валізи для співробітників Чорноморнафтогазу напоготові. Керівники загарбаної росіянами енергетичної компанії готують плани евакуації своїх співробітників та їхніх родичів з окупованого Криму, інформує Головне управління розвідки. Все українське майно, зокрема флот та бурові вежі, росіяни вкрали під час окупації. Але після знищення веж у Чорному морі, які росіяни використовували як станції радіорозвідки, рятувати залишається хіба що власні шкури. В ГУР повідомили, що інформацію отримали від небайдужих жителів півострова. А допомогти українській розвідці та наблизити визволення можна за допомогою спеціального чат-бота, який доступний за QR-кодом на екрані. Афонін, Фортіна, передай, що у тебе там? Росія вгатила калібрами по Одесі. Наразі 3 загиблих і ще 13 людей дістали поранення, розповіли в оперативному командуванні «Південь». 4 крилаті ракети запустили з Чорного моря неподалік Криму. І знову під ударом цивільні. Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці у середмісті Одеси. У вас всі цілі чи ні? Де? Сколи вже визвали. Одна з ракет поцілила по складу торговельної мережі. Руйнування на 1000 квадратних метрів. 400 з них охопило полум'ям. Його приборкували рятувальники. Загиблі та постраждали були співробітниками цього складу. Під час чергової нічної атаки росіяни випустили по Україні 4 крилаті ракети та 10 ударних дронів. Крім 3 калібрів, знищено в небі і 9 шахедів. Афонін, Фортіна, передай, що у тебе там? Росія вгатила калібрами по Одесі. Наразі 3 загиблих і ще 13 людей дістали поранення, розповіли в оперативному командуванні «Південь». 4 крилаті ракети запустили з Чорного моря неподалік Криму. І знову під ударом цивільні. Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці у середмісті Одеси. У вас всі цілі чи ні? Де? Сколи вже визвали. Одна з ракет поцілила по складу торговельної мережі. Руйнування на 1000 квадратних метрів. 400 з них охопило полум'ям. Його приборкували рятувальники. Загиблі та постраждали були співробітниками цього складу. Під час чергової нічної атаки росіяни випустили по Україні 4 крилаті ракети та 10 ударних дронів. Крім 3 калібрів, знищено в небі і 9 шахедів. Оборонні споруди у Криму здебільшого імітація та привід гауляйтеру Аксьонову набити кишені. Таку думку в коментарі телеканалу АТР висловив військовий експерт і колишній речник Генштабу Владислав Селезньов. За його словами, будівництво бетонних пірамідок та нескінченне риття окопів на морських узбережжях – лише марнотратство та можливість присмоктатися до російських грошей. Військового задуму тут немає, упевнений Селезньов. Представим себе, что Украина решила провести морскую десантную операцию. Нам для этого необходимы силы как минимум 6 бригад. 6 бригад переместить морем, для этого необходимо, для одной бригады необходимо, я так думаю, как минимум 6, может быть 8, а лучше 9 больших десантных кораблей. В составе военно-морских сил Украины в свое время был 1. Россияне эти деньги, выделяемые на создание инженерных и фортификационных сооружений, активно пилят.
Колишній бранець Андрій Захтєй нарешті в Україні. Кадри на рідній землі опублікували кореспонденти Суспільне Крим. Поверненню додому передував довгий шлях російськими таборами для іноземців, повідомляє видання «Грати». У лютому Захтєя звільнили з колонії, проте виїхати до України йому не давали і кинули до центру тримання іноземців у Ростовській області. А оскільки консульських зв'язків з Росією немає, то повернути чоловіка можна було лише через треті країни. Нагадаю, що ФСБівці схопили Андрія Захтєя разом з Євгеном Пановим у серпні 2016 року та звинуватили у нібито підготовці терактів на соціальних об'єктах у Криму. Захтєя тримали у в'язниці 6,5 років. На волі колишнього бранця зустріла дочка. На момент арешту їй було лише 7 місяців.